Шановні вибирання, ще раз вітаємо на Олоні Арені. 19-й тур української футбольної прем'єр-ліги. Матч Металу Донецьк, Воніді Донецьк. Ми другий тайм матчу і нагадаю склади команд. Розпочнемо з наших гостей. Воніді Донецьк, форма синя. Номер 72-й Ігор Лукова. Номер 3-й Павло Іванов. Капітан команди номер 4-й Дмитро Гришко, під номером 5-м грає Кирило Дорошенко, номер 7-й Максим Дорошенко, під номером 8-м грав у першому таймі Володимир Доронін, замість нього по перерві вийшов Ігор Тищенко, номер 19-й. Номер 9-й Олександр Сильник, номер 11-й Мора, під номером 13-м грає Владислав Кур'є, номер 23-й Шейх Іса, номер 34-й Олексій Тетяків. Президент клубу Воніді Донецьк Владислав Гедзін, головний тренер команди Рома Санжа. І склад команди Металург Донецьк, форма біла. Ворота номер 79-й Юрій Паньків, номер 23-й Олександр Насонов. І номером 4-м грає капітан команди В'ячеслав Чечер. Номер 2-й Артем Барановський, номер 55-й Едуард Соболєв. І номером 13-м грає Константінос Макріс. Номер 44-й Василь Прима. І номер 14-й Олександр, номер 8-й Григорій Нейсон, номер 7-й Микола Морозу, номер 10-й Жуліо Моралес. Замість гравці Металурга, голкіпер номер 12-й Олександр Бахтура, номер 19-й Роман Осетян, номер 37-й Гаврій Карвальо, номер 18-й Олександр Нью-Йорк, номер 20-й Віталій Федоров, 17-й номер Антон Ковалко і 87-й номер Богдан Мушек. Генеральний директор клубу Металург Донецьк Євген Майдук, головний тренер команди Володимир Яненко. І нагадаю про суддівську бригаду, яка обслуговує матч Металург Донецьк Воніді Донецьк. Головний арбітр зустрічі Олександр Іванов Макіївка, асистент арбітра Сергій Бакер Харків та Олександр Войтюк Запоріжжя. Четвертий арбітр Сергій Скрипак Київська область, делегат Федерації футболу України В'ячеслав Семенов Київ, суддівський наглядач Ігор Іщенко Київська область. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Мы можем разыграть эту игру в всю номер. Я думаю. Thank you.
місці Олександра, який грав під 14 номером. І ваші гордості. Дякуємо. За місце Олександра грає номер 18, Олександр Майор. Thank you.